Напевно, вона найдобріша серед всіх депутатів. А нас вона спасла. Зірочка, а яка скромна. То моя заслуга, ви там є. Завжди спокійна та стримана. Конфлікт є, либо його нет, я перевіряти не хочу. Ну, я дивлюся, що ви у нас така конкретна жіночка. А, да. Конкретна жіночка Олена Галкіна, героїня програми «Знай свого». Дивіться у вівторок, 15 вересня о 19:00, тільки на телеканалі Z.